Сесія міської ради виділила більше мільйона гривень на забезпечення роти охорони. Створять її на базі Вінницького об'єднаного військового комісаріату. Гроші витратять на закупівлю бронежилетів, маскувальних халатів, приладів нічного бачення. У мерії обіцяють контролювати кожну копійку, адже проблема із забезпеченням військових і надалі залишається надзвичайно актуальною. Нестача засобів захисту, техніки та відповідних медикаментів, на жаль, дається в знаки. Навіть небо плакало у день, коли проводили в останню путь вінничанина, льотчика-героя Костянтина Могилка. Загинув військовий у боях за свободу України. Був командиром Ан-30-го, збитого терористами над Слов'янськом. Вінничанин врятував місто від падіння літака та дав час вистрибнути з палаючої машини членам свого екіпажу. Без захисника залишилася родина, без батька – двоє дітей. Донька 10 та син 2,5 рочків. Усмішка ніколи не сходила з його обличчя. Це був дуже щирий, дуже доброзичливий юнак і в школі пізніше, коли він став. Він був відданий небу, відданий своїй професії. Костянтин Могилко – шостий вінничанин, який віддав своє життя за волю та мир в Україні. Надійна броня могла б врятувати солдат від смерті, але її катастрофічно не вистачає. Комісар обласного військомату Геннадій Долгашов повернувся з зони АТО. Там понад 400 бійців Вінницького батальйону територіальної оборони дають відсіч сепаратистам. На всіх лише 70 бронежилетів. Та й ті придбані родичами солдатів і волонтерами. Тож носити захисну амуніцію воякам доводиться по черзі. Обласна рада ще півтора місяці тому виділила гроші на придбання бронежилетів. Та підприємство «Монополіст», яке їх виготовляє, виконати замовлення не може. Міноборони підписало контракт на 17 тисяч бронежилетів. Для того, щоб зробити ці 17 тисяч бронежилетів, треба 72 дня. 250 бронежилетів, так ми рахували, да? 250 бронежилетів, 3 зміни вони роблять за сутки, розумієте, да? І вони готові до нас приїхати, і ми переговори, ми все, що процедури тендера, ми всі соблюдаємо і виконуємо. Ну, раніше вони зробити не можуть, тому що, якщо вони зроблять раніше, це будуть штрафні санкції раз і кримінальна відповідальність на цю фірму ТЕМ-1002. Як альтернативу у військкоматі вирішили самостійно шити бронежилети. Вже придбали необхідні бронепластини, перевірили на міцність та замовили пошиття амуніції. А в цей час вінничани продовжують надсилати на Східний фронт те, що можна передати поза перепони бюрократичної машини. У військових в попиті – вологі серветки, вода, намети та термоси для їжі, а ще медикаменти. Перев'язувальний матеріал, знеболюючий, відхаркуючий потрібні багато бинти, марлі повністю. Ну, так якби то, що знесли люди, нам ми все упакували сюди. А поки вся Україна шукає шляхів убезпечити наших солдат, у Вінницькій військовій лікарні ставлять на ноги учасників бойових дій. До повного одужання вони на державному забезпеченні. Рятують солдат і на бойових позиціях. У зоні АТО розгорнули мобільний шпиталь. Там працює кілька лікарсько-сестринських бригад. Готові прийняти більше 100 поранених. Допомога надається всім, хто звертається по медичну допомогу. Це можуть бути як військовослужбовці силових структур, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ, цивільне населення. А наш земляк, хірург Андрій Верба, провів першу в історії Незалежної України операцію в наметі в зоні проведення військових дій. Тим самим врятував життя солдата. Поранений боєць, перш ніж потрапити на стіл хірурга, у важкому стані пройшов 2 кілометри з автоматною кулею в животі. Зараз і лікар, і пацієнт у Вінниці. А от у цих малюків особлива місія. Вони нагадують своїм татусям, заради кого варто вижити та вистояти пекло війни. Зроблених із тіста голубів миру діти відправили на фронт.
Правда, ліпили їх не самі. На допомогу прийшли кухарі садочку номер 39. 135 міліціонерів, що нині на сході, отримали по голубу зі здоби. Думаю, що це для них буде як частиночка якогось свята. Я думаю, що цей голуб вселить в їхні душі почуття оптимізму, почуття патріотизму. Така підтримка всієї України допомагає військовим не втратити моральний дух та віру в перемогу. Залишається лише дочекатись більш координованих дій армійського командування.